А настроение-то у нас праздничное. Душа просит чего-то горячего. По-настоящему горячий парень зашел на нашу кухню сегодня. Эктор Хименес, браво. Эктор, здравствуй. Здравствуй. За окном снег идет, а мы будем с тобой согреваться. Мы договорились, что сегодня ты научишь нас готовить горячительные зимние напитки, чтобы согреться. Перш ніж ми будемо зігріватись моїми напоями, хочу сказати, що сьогодні в Канаді Різдво. О-о-о! Поздравляю! Правда, поздравляю. А ще в мене є сюрприз. Подарок мені? Подарунок від Санта-Клауса. Бачиш, у мене борода, як у Санти. Ну, тільки коротша. А отже, відповідно, скоро буде, як у Санти. Я над цим працюю. А ось і подарунок для тебе. А що це за книга така, Ектор? Це твої амурні приключення тут описані? Так, так. Я поняла, це в трьох томах. Це енциклопедія. А це? Большой іспансько-русский словарь! Я тепер говорю по-іспански. Слушай, так це ж 450 тисяч слов і словосочетання. Так, обняться. По-русски обняться, а по-испански абзарарс. Ой, абразарсе. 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 Давай обійматись. Как приятно учить испанский язык. И я обязательно буду ее хранить и использовать. Що ж, давай готувати напої. Спочатку приготуємо ірландський вершковий лікер. Він дуже популярний взимку, хоча подається не гарячим, а з льодом. А ще приготуємо глінтвейн. Любиш тепле вино? Звісно, коли холодно. І ще один напій, який чудово зігріває, це чай масала. Я навчився готувати його, коли був в Індії. Чай-ті. Треба підігріти воду для приготування чаю масала. А що це за названня таке? Масала? Це надію чай зі спеціями. Я пізніше все тобі розповім. Поки водичка для чаю гріється, почнемо готувати лікер. У середньовіччі лікерами називали настій на лікарських травах, фруктових та ягідних соках. Першими поєднати алкоголь з молочним продуктом вирішили ірландці. І не прогадали. Вершки пом'якшують міцність віскі, а віскі служить чудовим консервантом для вершків. Цей вишуканий напій можна вживати з кавою, а також у складі коктейлю. Мене завжди спокушали жінки з келихом цього лікеру. Це так звабливо. Я представляю. Нам знадобиться склянка вершків та банка згущеного молока. Це ти для всіх своїх дівчинок, що ли, зразу хочеш приготувати? Шалун. На всіх не вистачить. Ми приготуємо півлітра, як в магазинній пляшці. До речі, такий домашній лікер може стояти у твоєму холодильнику цілий місяць. Слушайте, так це прекрасно. До речі, справжній ірландський лікер у магазині можна купити за 160-200 гривень. А ми приготуємо його самі. Вийде набагато дешевше. А у нас вийде, як настоящий? Що ти, Надю? У нас вийде набагато кращий лікер. Лучше, дешевле, вкуснее. І, представляєте, цілий місяць можна хранити в холодильнике, але хто ж його там сохранить цілий місяць? Скажи. І що це таке ароматне? Це віскі. До якого я додав трохи мигдального та ванільного екстракту. Ще нам знадобиться столова ложка розчинної кави та шоколадний сироп. Для приготування шоколадного сиропу знадобиться пів склянки какао, дві склянки цукру, трохи солі та ваніліну. Нагрівайте 3 хвилини і сироп готовий. І ahora... Перемешуємо. Обов'язково потрібно, щоб взбилось, чи достатньо просто перемішати? Перемішуємо на великій швидкості. Наш ірландський лікер готовий. Тепер лікер треба процідити. Допоможи мені, Надю. А зачем його через ситечко? Це необхідно, щоб лікер був однорідним, без зайвих грудочок. Какой густой. Кремоподібний.
саме такий, яким його вигадали ірландці. Аромат? Единственное, что у меня возникает желание сказать, мне еще, пожалуйста. Но нет, потому что все-таки это алкогольный напиток. Но то, что он согревает, это ощущаешь сразу. Мне кажется, иногда вот так же расслабиться, отдохнуть. Хочется участникам шоу «Мастер-шеф». А ведь им уже нет до отдыха. Завтра начинается финал. И до финала в этот раз, в отличие от прошлого сезона, дошло 3, а не 2 человека. Почему? Завтра найважливіший день мого життя за цілий рік. Нарешті завтра всі ми дізнаємось, кому поталанить перемогти. Хто увійде в історію «Мастер-шеф» як кращий кулінар другого сезону. Тому побачимось завтра о 20:00. Не пропустіть. Не пропустимо ні за що. Рішаючу битву в шоу «Мастер-шеф». Этот лікер нам удався однозначно. А следующий какой будет? Ага. Глінтвейн. Глінтвейн – це тепле червоне вино з медом та спеціями. Першими додати спецію вино пробували ще в стародавньому Римі, а нагрівати такий напій почали в часи середньовіччя. Сьогодні Глінтвейн традиційно вживають для зігрівання на святкових базарах в Австрії, Німеччині та Великобританії. Для приготування Глінтвейну я взяв півлітра яблучного сидру і пляшку червоного вина. Тепер змішаємо все в каструльці. Вмісто яблучного сидра що ж можна взяти? Можна взяти яблучний сік. Під час приготування глінтвейну алкоголь має випаруватись. До речі, в Європі глінтвейн п'ють не тільки в зимові свята. У холодну пору року, прогулюючись, наприклад, вулицями Відня, можна натрапити на стенд із зігріваючими напоями і посмакувати глінтвейн. Додаємо до вина пів склянки меду. А ще 2 палички кориці. Aquí nosotros tenemos anís. Напій нагрівається, але не має закипіти. Це важливо. А тепер час готувати чай масала, популярний індійський напій. Масала означає чай зі спеціями. Такий напій традиційно готують в Індії. Існує безліч варіантів приготування масали, адже кожна сім'я країни прянощів має свій власний рецепт. Незмінними лишаються тільки 4 складові напою – чай, цукор, молоко та спеції. Нам знадобиться півлітра води, 10 шматочків гвоздик. 10 клавус. Корінь імбиря. Корінь імбиря. Кориця. Палочки кориця. Дві. Так, кориця. І? Фенхель? А, ні. Фенхель. Аніс? Ні. Аніс. Esto es cardamom. Це ж кардамон. Додаємо ще 5 зерняток кардамону і чорний перець. Нічого собі, а от це чайок буде. І все це в ступки. Трішечки все це треба розім'яти і висипаємо у воду. В кипящу или просто гарячу воду? В гарячу воду. Чай і глінтвейн не мають кипіти. Ці напої мають поступово нагріватися. Тепер додаємо в каструлю чорний чай. Я взяв 6 пакетів, які пізніше треба обов'язково вибрати з води. Далі додамо коричневий цукор. Можна й білий, але в Індії додають саме коричневий. І молоко додамо. Чай з молоком. Так. Ну, я не дуже люблю. А ти пробувала зі спеціями такий напій? Не пробувала. Ти просто закохаєшся в цей чай. Повір мені. Я готовлюсь. Зараз виберемо пакетики чаю. Важливо не перетримати їх. 3 хвилин достатньо, щоб не було гіркоти. Тепер додаємо цукор. Помимо согревающих напитков, есть же и другие традиции. Зимних вечеров, праздничных вечеров в Канаде. Как отмечают традиционно Рождество там, где ты живешь? Загалом на Різдво в моей країні збираються всією родиною поспілкуватись без пишного застілля.
Важливо додати до глінтвейну апельсиновий сік в кінці приготування, щоб вино не було гірким. Ну а наскільки нагрівається вино при приготуванні глінтвейна? Температура там яка? 70-80 градусів. Нагадую, що вино не повинно кипіти. Що ж, глінтвейн готовий. Бачиш, якраз сніг пішов. А ми з тобою зігріємось теплим вином. Да. Холодними зимніми вечорами около каміна або просто на кухні з друзями. Сварили глінтвейн. Сразу же тепло пошло, просто сразу. Ой, не скрою, что даже в детстве я пила глинтвейн. Было однажды, что я так перемерзла на улице, и кашель начинался. Так мама мне подогрела вино с медом и немножко мне дала. И я сразу раз заснула, а проснулась здоровой. А что у нас с чаем? Кипит. Снимаем чай с огня. Лікер і глінтвейн не тільки чудово зігрівають взимку, а й покращують настрій. Якраз до новорічного столу такі напої можна приготувати, щоб підтримати собі і гостям святковий настрій. А чай Марсела чудово тонізує після нічного застілля. Ну, це дійсно гарячий, согрівающий напиток, який можна навіть і дітям, мабуть. Здесь же алкоголю нет? Звичайно. Алкоголю тут немає. Який же приємний аромат, Ектор. Вкусно. Хоть я и не сторонник чая с молоком, но тут ничего не скажешь. Вкусно! Вот такой напиток очень приятно даже утром выпить перед работой, когда знаешь, что будет на улице холодно, а тебе хочется чувствовать себя тепло. А вот после праздника утром некоторые проснутся с головной болью, с таким состоянием тяжелым. У нас после праздников принято пить минеральную воду. Вот ты в Украине уже живешь достаточно долго. Как тебе эта традиция – пить минералку? Звичайно, я також п'ю мінеральну воду. Нехай українці не ображаються, але мені подобається вживати після гулянь грузинську воду. Вона моя улюблена. Да что ж тут извиняться, ми і самі знаємо, наскільки прекрасна ця вода. Мої українські друзі, які давно вживають цю воду, порадили мені її, оскільки вона чудово очищує організм. А ще ця мінеральна вода найкраще допомагає подолати всі наслідки після гарячих зустрічей і чудово тамує головний біль. До цього я зазвичай розсол використовую. Ти знаєш, Ектор, сьогодні ми займаємося таким важливим ділом, ізучаємо рецепти согрівающих напитків, і мені кажеться, що нам необхідно запастись і тими напитками, які нас спасуть 1 января. Побольше причому.